Ассаляму алейкум, хайрлах шамлар, витаю. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугуни». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. И следующие 40 минут в этой студии с гостями мы обсудим основные новости и события, которые появились в украинской информационной повестке дня и которые непосредственно касаются временно оккупированных территорий. Я напомню, что мы работаем в прямом эфире. На экраны ваших телевизоров режиссеры периодически выводят номер телефона, так что вы можете звонить к нам абсолютно бесплатно по Вайберу. +3 8067 63 46 130. Также можете присоединяться по скайпу atr.tv. Это наш адрес. Если вам есть что сказать, звоните, задавайте ваши вопросы. Нам важен ваш голос. Не забывайте подписываться на наш YouTube-канал. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. Выкладываем практически все наши программы в записи. И поддержать Первый крымско-татарский вы можете, подписавшись на наш Patreon. Ссылку также на экраны периодически выводят режиссеры. Можете проходить по этой ссылке, которую видите сейчас, выбрать уровень поддержки и стать частью большой крымско-татарской семьи АТР. Это поможет нам продолжать работать на непростом информационном фронте. А этот блок я бы хотела начать со следующих новостей. Глава Министерства иностранных дел Украины Дмитрий Кулеба заявил, что обсудил с немецкой коллегой Анналой Бербак вопрос поставок оружия, и диалог по этому вопросу продолжится, сказал глава украинского внешнеполитического ведомства. Его цитируют наши журналисты. Вот его цитат. Ми обговорили питання постачання озброєнь до України з Німеччини. Я навів аргументи і позицію української сторони, але хочеться, щоб спрацював саме дипломатичний трек, щоб зусилля в нормандському форматі дали результат. Ми знаємо, де яку зброю ми можемо отримати. Ми чудово знаємо, як її використовувати для захисту нашої території. Наш діалог з Німеччиною з цього питання також продовжиться. Анналена Бербак же сообщила, что Германия сделает все для возобновления встреч в рамках нормандского формата. Об этом она сказала на брифинге с Дмитрием Кулебой. Вот ее цитата. З часу мого приходу на посаду я не говорила так багато про безпеку іншої країни, як про Україну. На всіх майданчиках триває мова про російську військову присутність. І це не є хорошим знаком. Кожна нова агресія матиме велику ціну. Ми готові провести серйозний діалог з Росією, оскільки дипломатія – це єдиний шлях, придатний шлях для того, щоб розрядити дуже напружену ситуацію зараз. Ну а сегодня глава МИД Германии отправилась в Москву. Там она проводит ряд встреч, где, как заявляла, планировала обсудить длинный список конфликтных вопросов, в том числе и угрозы России в отношении Украины. С нами сейчас на прямой связи Володимир Фесенко, голова правління Центру прикладних політичних досліджень Пента. Пане Володимире, вітаємо вас. Ассаляму алейкум. Добрый день, витаю. Пане Володимире, почерпнули ли вы для себя какие-то важные результаты в результате визита министра иностранных дел ФРГ в Україну? Для нас важливо не конкретні результати, а те, що новий уряд Німеччини зараз здійснює конкретні активні зусилля для відновлення перемовин в нормандському форматі. Це по-перше. І саме тому візити до Києва, потім до Москви, і Німеччина знов відновлює свою роль головної рушійної сили в переговорах в нормандському форматі. У Франції просто вибори президентські на носі, і тому це відволікає увагу французьких політиків від цих перемовин, тому Німеччина знов тут відіграє важливу роль. По-друге, от в цей день не тільки ж представники німецької дипломатії, керівництво німецької дипломатії була в Києві, але і очільниця канадської дипломатії, представники Сполучених Штатів. Очікується візит держсекретаря США Блінкена в Київ. Все це означає, що на Заході дуже занепокоєно ризиками російської агресії, і Захід демонструє солідарність з Україною. Тому дві головні лінії, які для нас важливі. З одного боку, зусилля, щоб відновити переговори в нормандському форматі, а інше, і це на сьогодні головне, це координація дій, спільне зусилля для того, щоб зупинити російську агресію. Ну а что мы называем
активными и такими консолидированными усилиями в противостоянии агрессору, ну или сдерживании агрессора, потому что даже если мы говорим про Германию, безусловно, заявления, которые сделала Бербок, они очень важны, но не Германия ли та страна, которая выступает за всегда введение в эксплуатацию Северного потока-2 и, в принципе, страна, которая стоит в авангарде этого проекта, не та ли страна Германия, которая блокирует поставки оружия Украине, не та ли страна Германия, которая блокирует, к сожалению, предоставление Украине ПДЧ, как, впрочем, она это делала в 2008-м? Ну, я нагадаю, що в 2014 році, наприклад, не тільки Німеччина, але й Сполучені Штати Америки були категорично проти постачання Україні зброї. Да. Навіть оборонної летальної зброї. Категорично проти. Да. Зараз ситуація помінялася. І також нагадаю, минулого року, коли перемогли на виборах парламентських в Німеччині соціал-демократи, з невеличкою перевагою, але перемогли. Які були у нас апокаліптичні очікування? Все, проросійські сили перемогли, будуть підігравати Путіну і тому подібне. Але ми бачимо, що активність німецької дипломатії, вона не знижується. Більше того, якраз зовнішньополітичний напрям очолила представниця партії Зелених, а це серед політичної еліти Німеччини, серед тих партій, які представлені в Бундестазі, це партія, яка найбільш активно захищає Україну, підтримує Україну. Тут є прогрес. Давайте виходити, знаєте, не з такої, я б сказав, вибачте, примітивної позиції. Хто не з нами, той проти нас. Ні. Ми маємо шукати підтримку навіть тих, хто не у всьому нас підтримує, а має якісь свої особливі інтереси. Але для нас головне, що вони проти російської агресії. Щодо Північного потоку-2, дивіться, він ще не працює. Якщо б все було так просто, що Німеччина, як ви сказали, в авангарді цього проєкту, він би вже працював давно. Але ні. Это следствие, да, агрессии России? То есть это не бюрократические перепоны и изменения этих компаний в законодательство немецкое, нет? Слухайте, якщо б йшлося просто про бюрократію, в умовах нинішньої енергетичної кризи давно б його запустили. А так є спротив в самій Німеччині. Як у нас є різні політичні сили з різними позиціями, з різних питань, так і в Німеччині. Ті самі зелені критично ставляться до цього проєкту. У лібералів є критики цього проєкту, до речі, міністр економіки в цьому уряді. Але є і прихильники. Як, наприклад, в минулому уряді. Я неодноразово бував в Міністерстві закордонних справ Німеччини на зустрічах. Я завжди запитував разом з іншими колегами, там, з Михайлом Гончаром, наприклад, ми разом запитували про цей Північний потік. Коли наші політики, до речі, тоді, за Порошенка, публічно не піднімали це питання з критикою. Неофіційно, да, перемовини були, висловлювали критичне зауваження, але публічно уникали критики пані Меркель, що показово, до речі. Але от ми піднімали це питання. Що нам відповідали німецькі дипломати? Це не позиція німецького уряду, це інтерес німецької економіки. Це от такий дуже прагматичний, можна сказати, опортуністичний інтерес німців. Я, до речі, просто нагадаю, не всі у нас про це знають, в Німеччині немає LNG-терміналу. Поляки, литовці побудували, а німці користуються газопроводами з Росії. Їм це вигідно. Ну, така ситуація, так склалася. Але для нас важливо збільшувати кількість своїх друзів, навіть якщо вони не завжди послідовні, ніж посилювати і збільшувати кількість своїх ворогів і противників. Якщо ми будемо використовувати принцип «хто не з нами, той проти нас», у нас дуже швидко кількість противників буде більше, ніж кількість друзів. А как вы думаете, все же вероятность того, что Северный поток-2 не запустят, как ожидается, летом, да, это высокая вероятность? Я б акцентував увагу не на термінах, коли його запустять, коли він буде працювати. Питання в іншому. І боротьба зараз йде про інше. Щоб він не працював в повному обсязі. Щоб згідно європейського законодавства цей газопровід був заповнений лише наполовину.
От за що треба боротися. Це перше. А для нас головне, щоб Німеччина і США виконали свої обіцянки. Вони обіцяли, що вони зроблять все можливе для того, щоб був збережений транзит через Україну російського газу. Це теж, до речі, парадокс. У нас проти купівлі російського газу, але ми не можемо відмовитись від транзиту російського газу через нашу територію в Європу. З різних причин, зокрема і безпекових. Але от такий парадокс. І тут такі речі треба іноді враховувати. По-друге, допомога необхідна Німеччини і США в модернізації нашої енергетичної системи. А зараз, от саме зараз, головний пріоритет навіть в іншому. Я думаю, що нам терміново в найближчі місяці потрібна дуже суттєва, серйозна допомога в зменшенні ризиків енергетичної кризи для України. І не тільки для того, щоб ми пройшли найближчі 2 зимових місяці, щоб не виникло серйозних енергетичних проблем. Але нам, на жаль, знадобиться серйозна фінансова допомога, щоб заповнити підземні газосховища вже на наступну зиму. А ціни на газ зараз суттєво зросли. От я думаю, що в цьому питанні ми маємо зараз домовлятися. Це вже питання енергетичної безпеки для нас. І з Німеччиною, і з Сполученими Штатами, і з іншими нашими партнерами. Вот действительно на протяжении последних недель мы видим такой марафон различных переговоров. На прошлой неделе мы активно следили за теми переговорами, которые прошли в Женеве, в Брюсселе и Вене по так называемым гарантиям безопасности, которые выдвинула Россия. На этой неделе действительно огромное количество дипломатических встреч и переговоров проходит в Украине. И завтра, как вы отметили выше, Энтони Блинкен должен приехать в нашу страну, встретиться с президентом Украины Владимиром Зеленским. Как вы думаете, все вот эти дипломатические переговоры, они сдерживают возможную агрессию России против України? Так, але вони не дають абсолютно гарантії. Є принципова різниця в ситуації 2014 року і нинішньої ситуації. На превеликий жаль, в 2014 році Сполучені Штати, а ще більше Європа відреагували дуже пасивно, мляво на анексію Криму. Більше того, вони навіть тиснули тоді на українське керівництво, щоб, скажімо так, Україна не застосовувала силу для оборони Криму. Є такі повідомлення від деяких політиків. І по Донбасу теж була спочатку млява реакція, тільки після того, як збили малайзійський Боїнг, ввели достатньо серйозні економічні санкції проти Росії. Так. Зараз ситуація все ж інакша. Є достатньо консолідована позиція Заходу, є категорична негативна відповідь на ультиматуми з боку Росії. При всіх розбіжностях, які є і всередині НАТО, між США і деякими європейськими країнами, зокрема в питанні перспективи членства України і Грузії в НАТО. Але все рівно на цей ультиматум відповіли категорично ні. По-друге, є підтримка України, не з боку всіх країн НАТО, але підтримка на порядок більш активна, більш потужна, ніж була в 2014 чи 2015 роках. І Сполучені Штати, і Велика Британія, Канада зараз, вони достатньо активно допомагають Україні, особливо англосаксонські країни. Є специфічна позиція Німеччини. Це комплекс Другої світової війни. Німеччина не хоче продавати Україні зброї, але у нас і немає критичної залежності від цього. Сказати, що нам критично необхідна саме німецька зброя, я не можу. Безумовно, я не військовий експерт, але наскільки я знаю, у нас такої критичної потреби саме в німецькій зброї немає. Це скоріше питання принципу. Тому українські дипломати піднімають це питання в перемовинах з німецькими колегами. Але головне, що зараз погроза санкціями, Росію попереджають заздалегідь, що можуть бути жорсткі санкції, якщо буде агресія проти України. Є дискусія. Дехто вважає, що треба вже зараз вводити санкції. Але досвід свідчить, що не треба викладати всі козирі заздалегідь.
тому що потім буде чим грати. А по-друге, деякі експерти вважають, і політики, що зараз це навпаки може підштовхнути Путіна, якщо санкції заздалегідь вводити, серйозні санкції. Це не стримує Путіна, навпаки може його підштовхнути до більш агресивних дій. Але попередження, воно, в принципі, працює. Хоча, знов-таки, проблема в тому, що зараз, на превеликий жаль, в російській владі панують яструби. І ризики військової агресії з боку Росії, і в умовах, коли Росія підняла дуже високо ці ставки в геополітичній грі, ризики того, що вони спробують впливати силою зброї, вони достатньо великі. Тому зараз от і така дипломатична активність. Вона, знов-таки, не є запобіжником, але може спрацювати. Просто проблема в том, что Россия сейчас пугает дальнейшей агрессией Запад, шантажирует открыто, да, и говорит о том, что если вы не пойдете на наши условия, которые мы выдвинули, мы вот нападем на Украину. Но ведь агрессия состоялась уже в 2014 году. И если вводить санкции, то нужно вводить сейчас за Крым и за Донбасс. А так получается, что Россия сейчас угрозой войны больше добивается. Она добивается сохранения статуса кво 2014 года. Ну, то есть как-то несправедливо получается. Почему на это идет Запад? Несправедливо, я вас розумію. Несправедливо було в 2014-2015 роках. Да. Істина завжди конкретно історична. От санкції треба було вводити жорсткі в 2014 році. Угу. Я тому і дуже критично ставлюся до президента США Обами, тому що вважаю, що саме його занадто м'яка опортуністична позиція, вона, на превеликий жаль, сприяла російській агресії. Да, але зараз інакша ситуація. Розумієте, от треба не через 7 років сказати, от за Крим отримуйте санкції. Зараз ризик проблема не, от зрозумійте правильно, зараз проблема не в тому, щоб покарати Росію за Крим, а в тому, щоб стримати Росію від подальшої нової агресії. От в Росії багато хто вважає, що в 2014 році зробили помилку. Мовляв, треба було піти прямо в Україну, захопити або всю Україну, або хоча б російськомовні регіони. От не зробили цього. Просто діяли через проєкт «Новоросія», через сепаратистські мятежі, але от не спрацювало це в більшості регіонів, крім Донбасу. А зараз от ці ідеї знов актуальні, вони не вірять, що врешті-решт зрозуміли, що в Україні проросійські сили не повернуться до влади. І що тоді? От дійшли висновку, що треба силовим шляхом зафіксувати російські інтереси в Україні. Ось в чому зараз головний ризик. Тому і питання в тому, що санкція – це не інструмент покарання просто, це і інструмент стримування. Безумовно, санкції не є абсолютною зброєю. Досвід свідчить, що вони не дають абсолютного результату, не деокуповують території, не змушують там агресора піти з окупованих територій. На жаль, ні. Але все ж таки вони зменшують ризики подальшої агресії. Тому будемо сподіватися, що цей підхід спрацює. Але, знов-таки, зараз ситуація дуже складна, і тому багато з того, про що домовляються от в цих перемовинах нинішніх, про це не повідомляють. Це працюють вже закриті дипломатичні канали, сигнали, які йдуть до Москви. А сама кількість візитів і оця активність дипломатична – це сигнали для Москви, що Захід на боці України. І він не буде діяти так нейтрально, як діяли в 2014 році. Сейчас мы из уст российских дипломатов, будем так их называть, Лаврова, Рябкова, Лукашевича, Пескова и так далее, слышим такие угрожающие заявления, вот, дескать, если не будет какого-то письменного ответа, это повлечет за собой непоправимые последствия, там ситуация складывается очень серьезно и опасно для всего континента, да, и так далее. То есть такие продолжается повышение ставок, шантаж, блеф и так далее. Но здесь возникает вопрос, действительно ли это просто шантаж и блеф, и в случае, если в этом письменном ответе НАТО и США не будет особого отличия от того, что в принципе говорила Шерман, как может поступить дальше Кремль? Два варіанти, ну їх насправді навіть більше, я 3 базових варіанти назву, як Москва може діяти далі. Один варіант, вони і не очікують
того, що Захід дасть позитивну відповідь. Ну тому що ці вимоги сформульовані в такій образливій формі, в такій ультимативній формі, що Захід і США, і НАТО просто не можуть дати позитивної відповіді. Ну це просто неприйнятно, це капітуляція. А Захід зараз все ж таки не в такій ситуації, щоб капітулювати перед Москвою. Тому очевидно, що не буде позитивної відповіді. Я не впевнений, що буде і письмова відповідь, але теоретично можуть дати якусь таку чемну, або, можливо, і не зовсім чемну, жорстку письмову відповідь. Тому Москва може зацікавлена бути в проміжних переговорах по конкретних питаннях. Наприклад, обмеження ракет середньої дальності, щоб, наприклад, не було розміщення ракет середньої дальності в Румунії, або там вивели з Польщі, але тоді Захід буде вимагати. А Москва хоче торгуватися. І от якщо Захід не захоче відмовлятися від розміщення ракет середньої дальності в Європі, тоді Москва може, це буде відповідь теж, може ввести свої ракети середньої дальності в Крим і в Білорусь. Може бути розміщення тактичної ядерної зброї. Дехто вважає, що вона там вже є, але теоретично для Росії це може бути козир, що мовляв, Захід нам відмовляє, тоді ми будемо розміщувати і ракети середньої дальності, і тактичну ядерну зброю. А можуть домовлятися по ракетах, по військовій активності в Чорному морі, по НАТО, як свідчать наші дипломати. Вже ведуть переговори про те, щоб, наприклад, була обмежена кількість навчань НАТО на території України. Але Захід, що важливо, знов-таки, інша позиція, ніж була раніше. Захід наполягає. Тоді і Росія має зменшити свої військові навчання на кордонах з Україною, і в Білорусі, і на своїх західних кордонах. Про це можуть домовлятися. Росія може ставити питання, наприклад, на майданчику ОБСЄ про те, щоб почалися переговори про новий договір про безпеку в Європі. Те, що називають Гельсінкі-2. Не Ялта-2, а саме Гельсінкі-2. Але тут Росія може намагатися просунути свою позицію, щоб Європа і США погодили, щоб пострадянський простір був зоною виключного впливу саме Росії. Навряд чи на це погодиться, але про це можуть бути переговори. І варіант, безумовно, на жаль, є силовий. Якщо буде негативна відповідь, то Росія це може використати, якщо вони вирішать, що треба це зробити, можуть піти і на силові дії проти України. Такі плани, наскільки я знаю, вони, на жаль, є. Інша річ, що це дуже ризиковано для Росії. І деякі російські політики, експерти це розуміють, тому питання, чи піде Росія на нову авантюру, це питання поки відкрите. То есть, пане Володимир, правильно ли я вас понимаю, что Россия намеренно подняла ставки максимум, чтобы хотя бы добиться минимум? Це як на базарі. Росія піднімає свою ціну для того, щоб отримати певні поступки з боку Заходу. І, до речі, шантажують вже не тільки Україною. Обидві сторони, до речі, обмінюються такими жорсткими заявами. І коли Росія каже, Україна і Грузія не мають бути в НАТО, що роблять американці і Столтенберг? Вони кажуть, дивіться, ми можемо прийняти, якщо ви боїтеся, що на ваших кордонах НАТО з'явиться, ми можемо прийняти Швецію і Фінляндію. Це така відповідь дипломатична, що справа ж не тільки в Україні. І по інших питаннях схоже є. Росія каже, а ми розмістимо свої війська на Кубі і Венесуелі. Така дискусія йде. Тому Росія, зокрема, може намагатися отримати певні часткові поступки з боку Заходу, хоча Захід буде вимагати адекватних поступок з боку Росії. В цьому сенсі ситуація така, що на односторонні поступки, як ми бачимо зараз, Захід не збирається йти.
Пане Володимира, еще интересно, вот как вы думаете, почему именно сейчас Кремль вдруг решил выдвигать эти заведомо невыполнимые условия? Да и в принципе вопрос вступления Украины в НАТО – это вопрос долгосрочной перспективе, да? То есть сейчас никто не говорил о том, что все, вот мы завтра даем Украине ПДЧ или берем Украину в НАТО. Да, все говорят в один голос, что двери НАТО для Украины открыты, но тем не менее нам говорят реформы, коррупция, политическое решение и так далее. То есть почему именно сейчас? Что не так? Ну, відповідь на це запитання має лише Путін. Чому він вирішив саме зараз? Я думаю, тут відразу зіграли свою роль декілька обставин. Посилення прямого протистояння між США і Китаєм в Росії сприйняли як сприятливу обставину, що Росія теж має вимагати своє, як вони вважаються. По-друге, вони вважають Байдена слабким президентом. Хоча, на мій погляд, це не зовсім так. Але після подій в Афганістані вони, можливо, вирішили, що якщо американці пішли з Афганістану, ми можемо спробувати їх посунути і з України. І, до речі, наскільки я знаю, мені про це розповідають російські експерти, що в Кремлі помилково, про це навіть деякі російські експерти кажуть, помилково вважають, що всі проблеми можна вирішити з американцями. І по НАТО, і по Україні. Це теж помилка. Але от такі стереотипи є у Путіна. Ну і ще конечно же, неспроста эти требования даже по НАТО отправили Соединенным Штатам Америки. Безумовно, так. І переговори ж ведуть не з Європейським Союзом, а ведуть з США, НАТО, оскільки стосується НАТО. Але ще одна причина. На мій погляд, в Кремлі повністю розчарувалися в нинішньому українському президенті. Вони вважають, вони ж думали спочатку, що він легкий об'єкт, недосвідчений, російськомовний, і легко буде його, що називаєте, перетягнути на свою сторону, щоб він виконав всі російські умови. А чого не відбулося? І оце величезне розчарування, навіть більше роздратування, воно дуже помітно в статті Путіна і особливо в статті Медведєва. І оце розчарування, мені здається, це теж одна з причин, і чому вони почали висувати ці вимоги. Тому що вони зрозуміли, не буде з боку Зеленського і нинішньої української влади ніяких поступок. І тому вони думають, що треба тиснути на американців, щоб американці натиснули на Зеленського. Це помилкова стратегія, але, на жаль, такі стереотипи є у Путіна. Эрдоган сделал заявление, сегодня наверняка вы также видели и читали, он сказал, цитирую, «Я не считаю реалистичным сценарий вторжения России в Украину. Кроме того, для того, чтобы Россия пошла на этот шаг, ей необходимо проанализировать ситуацию во всем мире и свою собственную ситуацию». Конец цитаты турецкого лидера. Эрдоган вступает в игру? Він вже давно намагається вступати в ігру, але я б не перебільшував вплив Ердогана на цю ситуацію. Розглядався варіант його як посередника в стосунках з Путіна. І спроби такі були, зокрема і з боку українського керівництва, але не зовсім спрацювали. Я ж кажу, у Путіна свої забаганки зараз. Путін вирішує, що можна тільки через Сполучені Штати зараз. Поки оцей стереотип не зруйнувався, інші гравці будуть, скажімо так, на другому плані. Крім того, треба розуміти, що після Азербайджано-Вірменської війни і частково після подій в Казахстані Путін не довіряє Ердогану. І він не допустить, щоб Ердоган був посередником або там миротворцем на пострадянському просторі. Тому я б не прибільшував вплив Ердогана і, на жаль, але я не зовсім погоджуюся з його прогнозом. Ризики військових дій з боку Росії достатньо серйозні. Але це йдеться не про повномасштабну війну, скоріше за все, а про локальні військові операції. Або на Донбасі, або на півдні України, можливо, і в деяких північних регіонах. Ми не знаємо точно. Да, вот, але ризики такі є. Вот, кстати, про локальную операцию говорят и многие украинские, и не только украинские военные эксперты, что Россия может завершить грузинский так называемый сценарий на Донбассе, то есть оккупировать контролируемые Украиной части Луганской и Донецкой областей и вовсе инкорпорировать эти территории в состав Российской Федерации. Насколько это вероятно?
Я вам скажу, що можна розглядати різні сценарії. Я більше схиляюсь, тобто тут проблема не в тому, щоб контролювати там повністю Донецьку, Луганську область. Не це цікавить Путіна. Це цікавить там місцевих ватажків ДНР, ЛНР так званих. А Путіна цікавить інше. Завдання мінімум – це Маріуполь і контроль над узбережжям Азовського моря. А деякі джерела кажуть, що мета може бути в іншому – захопити весь південь України. Весь південь. Щоб повністю відрізати Україну і від Азовського, і від Чорного моря. Інші джерела, ще один сценарій. Спроба номер 2 в 2014 році не вдалося, але створити паралельну Україну, розколоти Україну, відколоти від України всі її російськомовні регіони. І такі плани теж можуть бути. Тому це треба брати до уваги. Проте на сьогоднішній день очевидно, що на повноцінну окупацію України у Росії просто немає достатніх ресурсів на сьогодні, на даний момент для наших кордонів. А от ризики локальних операцій військових, вони є, і вони достатньо великі. Я згоден з тими експертами, які вважають, що зараз ризики відновлення війни на Донбасі або якихось локальних військових операцій з боку Росії, вони найбільші з 2015 року. И, пане Володимире, еще последний вопрос. Вы наверняка недавно читали и видели заявление заместителя госсекретаря США Энтони Блинкена Виктории Нуланд, которая сказала, что у Соединенных Штатов Америки есть разработаны 18 сценариев реагирования на случай российской агрессии. Есть ли у нас понимание, что включает в себя эти 18 сценариев? Почему 18, а не 118? Тут же справа не в кількості. Я скажу так, що краще, якщо б було там 3-4 сценарії, але таких серйозних, потужних сценаріїв. А чим більше сценаріїв, тим більше сумнівів, я б так сказав. Тому якраз мене цифра 18 не надихає, скоріше навпаки. Це відповідь американцям. Я розглядав це просто як відповідь американцям. Американці насправді вони тим самим показують, що можливі різні варіанти. Якщо Росія буде діяти помірковано, без військового вторгнення, от один сценарій, один варіант. Якщо там буде таке локальне загострення, трошки полякають війною, загострення бойових дій на Донбасі, але без наступу, наприклад, на Маріуполь. Так теж стриманий варіант. А якщо, наприклад, буде ракетний удар, не дай Бог, або спроба захопити великі території України, тоді більш потужні санкції, і тому подібне. І теж, наприклад, граються витоками інформації. То кажуть деякі джерела, що може бути відключення СВІФТу, а тут з'являється інформація в німецькому виданні, що нібито вирішили, що не буде відключати СВІФТ. Це теж сигнали Москви, що, мовляв, ви відмовляєтеся від агресії і не буде ніяких жорстких санкцій. Тому сигнали надсилаються різноманітні. Для нас зараз головне не реагувати на цю всю словесну мішуру. Головне зараз вирішувати конкретні питання про зброю, про дипломатичну допомогу, про обмін розвідувальної інформації. До речі, зараз її надають, я так розумію, достатньо великих обсягах України. І є американські літаки, які контролюють якраз ситуацію на наших кордонах. Такі речі для нас набагато більш важливі, чим заяви про 18 різних сценаріїв. Дякую вам дуже, пане Володимире. Чохсагу, що в наше время підключились к нам в ефір і відповіли на наші вопроси. Володимир Фесенко був з нами на прямому зв'язку, український політичний аналітик та голова правління Центру прикладних політичних досліджень Пента. А тем временем генсек Североатлантического альянса Ян Столтенберг заявил, что пригласил всех участников Совета России и НАТО на прошлой неделе провести серию встреч для обсуждения вопросов европейской безопасности. Об этом
этом он сказал на пресс-конференции с канцлером Германии Олафом Шольцем. Цитирую. На прошлой неделе члены Альянса и Россия встретились на Совете Россия-НАТО. И члены НАТО готовы встретиться снова, чтобы выдвигать конкретные предложения, а также добиваться конструктивных результатов. Сегодня я пригласил всех членов Совета Россия-НАТО на ряд встреч. Конец цитаты. По его словам, союзники готовы рассмотреть, как можно укрепить военные и гражданские линии на связи на линии Россия-НАТО. Мы также призываем Россию отменить свое решение о расторжении дипломатических отношений с НАТО, сказал Ян Столтенберг. По словам генсека НАТО, также готовы обсудить конкретные предложения. Каким образом уменьшить риски и повысить прозрачность военной деятельности, как уменьшить космические киберугрозы, обсудить контроль над вооружениями, разоружением и нераспространением оружия. То есть генсек НАТО предложил России новую серию встреч для обсуждения ряда вышеупомянутых вопросов. Я с вами не прощаюсь, мы сейчас прерываемся буквально на 5 минут. После вернемся в эту студию и продолжим информационно-аналитическую программу «Бугунь». Но вы не переключайтесь, оставайтесь с первым крымско-татарским телеканалом АТР, ибо через 5 минут эфир продолжает информационная программа «Заман» на украинском языке. Наши журналисты подготовили для вас самые актуальные и свежие новости, а после мы вернемся и продолжим наш эфир уже на крымско-татарском. Корушкенже сайгылар хаташлар вебізім YouTube сайфемізге, патреонымызға абоне олмаға унутманыз нехадар чоқ бізім YouTube сайфемізге инсанлар абоне олса. Бұл біздерге информацион жебеде алып барған көрешімізде фаалиетлеріміздің девам еттірмеге ве япқан программаларымызны дигерлерінің көрмесіне имкан бағышлай жақтыр. Атайырлы олымыз. Көршкенже.